З 1 січня цього року почали діяти нові зміни до Податкового кодексу. Експерти кажуть, бізнес можна планувати на тій самій фінансовій основі, що й була до цього. Законодавчі зміни є суттєво технічними або уточнюючими. Зокрема, у частині податку на прибуток уточнили термін «неприбуткова організація», «активи з правом використання» та процедуру нарахування амортизації на основі засоби. Вартість брокерських послуг буде врегульована. Страхові компанії не будуть нею маніпулювати. Крім того, Міністерство фінансів затвердило нову форму декларацій з податку на прибуток. Її розмістили на електронних порталах. Податок на прибуток, сподіваюсь, буде таким же стабільним джерелом наповнення, в першу чергу, державного, а також місцевого бюджетів. І в цих умовах бізнес отримав не погіршення, а в певній частині навіть невеличке поліпшення.